Нещодавно поставлені, але вже замальовані. Знаки «Рух мотоциклів заборонено» у центрі Полтави зафарбували чорною фарбою. Проте деякі з них вже ж лишилися неушкодженими. У поліції повідомили, офіційних звернень до них з цього приводу не було. Поліція все одно зареєструвала дану подію за інформацією, яку отримали із соціальних мереж. І наразі проводяться відповідні заходи щодо встановлення осіб, причетних до даного правопорушення. Якщо у громадян є інформація, яка може пришвидшити встановлення даних осіб, просимо повідомляти до поліції на телефон 102. Нагадаємо, саме міським управлінням житлово-комунального господарства було розроблено схему організації дорожнього руху щодо заборони руху мотоциклістів в центральній частині Полтави та встановлено 35 знаків. У Полтавській міській раді повідомили, інформація щодо відновлення дорожніх знаків буде пізніше. Полтавці та гості міста зізнаються, зменшення кількості мотоциклістів у центрі міста з моменту заборони їх руху центральною частиною помітили. Йду я ось із пенсію, то я не зустрічала, не бачила я такого. Може, якщо по можливості, коли кому й потрібно проїхати раз, то я думаю, це нічого страшного. Ну а якщо так же ж, звісно, постійно і ночі все, то це може і заважає. Стало, мені здається, трішки менше, бо це просто катастрофа. Люди наразі всі мають не дуже нормальні нерви, да? Через, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. І коли таки їдуть по дорозі, у мене прям просто дратує. Ну, наразі менше стало. Полтавець Андрій говорить, постійно ходить у центрі міста, жодного мотоцикліста не бачив. Я їх взагалі не бачу в центрі. Я їх взагалі не бачу у центрі мотоциклістів. Мені не потраплялись. Я щодня тут ходжу. Може, я не потрапляв, або вони на мене. Але я їх не бачив. Я їх не бачив. Проте заборону їзди мотоциклів центральними вулицями полтавець Андрій підтримує. Неприємно, бо хлопці як спеціально підгазовують, щоб тільки цей шум зайвий створити. Може, їм це приємно, вони у шоломах, але я гуляю або сам, або з дружиною, або з дитиною. То мені це неприємно, і малишка може прокинутися. Нагадаємо, за порушення вимог дорожніх знаків згідно з Кодексом України про адмінпорушення передбачено 340 гривень штрафу.